Україна переходить на зимовий час в останню неділю жовтня. Рішення про перехід на інший час прийняли ще в 1981 році. Проте вже останні кілька років Верховна Рада прагне відмовитися від переходу. У 1981 році тоді модно було, і багато країн світу перейшли одномоментно на літній час з тим, щоб швидше вставати на годину. Пояснювалося економістами, що там будуть шалені економії електроенергії, і будуть економічна вигода, і буде довший час для того, щоб людина була бадьорішою, встигала більше за день зробити. Переведенням стрілки на годину назад потрібен час для адаптації. Якщо в школярів на час зміни припадають канікули, то студенти та люди, що ходять на роботу, цього періоду просто не мають. Зараз перехід на зимовий час, він більш спокійно організмом сприймається. І не потрібно якогось великого часу для того, щоб до нього адаптуватися. Зимовий час на Закарпатті називають помісному, тож в майбутньому залишитися в ньому вважають правильним. Я рахую, що наш природній закарпатський час є зимовий, і ми повинні дотримуватись його, і не потрібно робити якісь стреси для організму, особливо для дітей, котрим рано збиратися в школу, котрим треба планувати свій день, а дитина вже виснажена на обід. І для великої частини населення, знов-таки, це є певним дискомфортом на 2-3 тижні, доки людина адаптується до нового часу. У мукачівців свої думки стосовно зміни, та в якомусь часів краще залишитися. Ой, ні, краще не потрібно, тому що нам дуже важко потім переключатися, особливо діткам в школу, це, звісно, дуже важко нам. Напевно, краще вже тоді залишитись в літньому часі нам. Чесно, не задумуюся, бо я розумію тільки одне, що важко тим людям, хто чуть-чуть хворіє біологічно, перестроїтися. А так, якби, не є доречності. Краще, мабуть, зимовим. Ні, не потрібно. Чому так вважаєте? Стрес для організму. Краще залишитися в літньому. Як вам сказати, я би скоріше не переводила весною. Звикаємо нормально, тому що якщо зараз переведемо, це буде наш час. Вже в жовтні українці матимуть змогу поспати на годину довше. Та чи залишиться чинним зимовий час, чи з 28 березня ми знову перейдемо на літній, наразі залишається таємницею.